Ракетам доступне питання. Я хочу сказати вам. Любої теорії, що не бажаєш? Тамара Івановна, зараз буде якраз... Якщо не створиться громада, то по-любому автоматично стає одноюрідна громада. Розумієте? До 21-го року. Тамара Івановна хоче виступити. Будь ласка, виступайте. Нам всім треба міняти цей сценарій. Хватить уже переривати з пустого ворота. Виходьте. Тому що давайте збирати людей. Капітанських людей немає, я вам скажу, чого їх немає. Тому що одні залякані, другі налічали лапшу на вуха, третіх до Добрини. В общем, я не знаю, наші люди сюди не прийдуть. Не прийдуть, тому що вони вже нікому не вірять. Нікому, абсолютно не вірять. Ну, в основному вони до Побужі обращаються всі. Всі до Побужі. Вступили